Доброго вечора. Вітаю вас. Ви дивитесь телепроект «Школа здоров'я». Ми працюємо у прямому ефірі. І сьогодні буде одна із актуальних тем, особливо для жінок, які переживають таку подію, яку зараз переживаю я. Говорити ми будемо про вакцинацію та здоров'я під час вагітності. У мене в гостях сьогодні Світлана Гафійчук, лікар-акушер-гінеколог. Вітаю вас. Доброго вечора. По традиції дякую, що в понеділок, перший робочий тиждень, та ще й вечором вони побоялися і прийшли в студію і погодились з нами поспілкуватися. А нашим глядачам нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це означає, що ви можете до нас телефонувати та ставити свої запитання до моєї сьогоднішньої гості за номерами телефонів, які бачите на своїх екранах. Власне, розпочнемо. Вакцинація, здоров'я жінки під час вагітності. Хотіла, щоб ми саме з вакцинації почали тему, наскільки це потрібно, не потрібно, і взагалі для чого вагітній жінці проходити якусь вакцинацію. Хіба вона не може сама собі забезпечити здоров'я, адже організм, імунітет, дбає вже про обох. Так, звичайно, щиро вам дякую в першу чергу за запрошення. Тема надзвичайно цікава, актуальна. Вакцинація і вагітність. Взагалі вагітність – це є стан зниженого імунітету, оскільки плідне яйце сприймається, природа так заклала, що плідне яйце сприймається організмом вагітної жінки як на 50% як чужорідне тіло, оскільки це є те, що успадкувала дитинка від батька свого. Тому, враховуючи ще й цей факт, однозначно, що вакцинація при вагітності є актуальною. Взагалі, для мене питання вакцинації є завжди актуальним, оскільки це є питання захисту нашого від вірусів, бактерій і так далі. Ну і завжди спокон віків було так, що ті захворювання, яких можна уникнути, які можна профілактувати, проводилися дослідження, винаходилися вакцини, вони впроваджувалися, і відповідно ми маємо можливість їх зараз використовувати. Однозначно, що при вагітності воно актуально, тому звичайно, що є нюанси, єдині, які вакцини можна, які вакцини не можна. Таким чином. На жаль, на сьогоднішній день рівень вакцинації серед вагітних жінок низький. Чому? Чому так? Не хочуть чи не знають? Багато різних, ну, це, напевно, треба розглядати такі різні варіанти. Я не можу сказати, що не знають. Навпаки, жінки зараз грамотні, обізнані, вони читають інформацію. Звичайно, що доступність інформації має свої плюси і мінуси. Ми з вами знаємо, що інформації є достатньо багато, але не вся інформація не завжди є достовірною. Є люди, які поширюють інформацію достовірну, є люди, які поширюють інформацію, яка, ну, не має ніякого підґрунтя, якби, але вони чомусь собі так вважають і вважають, що їхня думка правильна, ну і, напевно, так і є, що кожна думка має право на життя. Єдине, що популяризація цієї думки, напевно, і десь вводить обман цих же жінок вагітних, які читають цю інформацію. Власне, вони завжди знаємо, як перевірити цю інформацію, просто вже дивимося, хто це говорить, наскільки ми довіряємо джерелу. Так, ну, тобто, ви знаєте про те, напевно, також, що існують різні міфи стосовно цієї вакцинації. Ці міфи якраз десь і заважають. Ну, наприклад, який міф я чула від багатьох моїх подружок, що не можна вакцинуватись, бо імунітет знижений, а ти ще будеш додавати там якісь собі всякі віруси, бактерії і так далі. Ой-ой-ой, може бути недобра реакція, сиди вдома, їж щось смачненьке і все буде нормально. Все буде добре. Їж цибуля, часник, це також противірусні засоби. Би краще це, бо це природні, а вакцина – це ж хімічні. Це, власне, в мене питання виникало, коли треба було від грипу робити вакцинацію, так, і багато моїх друзів казали, не роби, не роби, кажи, що зробила, не роби. Та, для чого тобі це? Ну, для того і завжди в пацієнтів ми просимо, ну, наприклад, коли я рекомендую пацієнтам, то я їх прошу, що якщо ви провакцинуєтеся, надумайте, якщо я вас переконала, порадьтеся ще своїм сімейним лікарем, почитайте інформацію, але завжди наголошую, що й достовірну інформацію, надаю якісь там джерела достовірної інформації, де вони, наприклад, сайти ЮНІСЕФу, якщо поширюють, міжнародна організація, яка якраз міжнародний фонд ЮНІСЕФ, які борються і які все роблять для того, щоб дітки були здоровими. Це ж майбутнє, це якраз дітки, виношуються дітки при вагітності. Тому так, надзвичайно важливо, міфів багато.
багато, але міфи спростовуються дуже просто от на рахунок того, що вакцина небезпечна, тому що як вона впливає на імунітет якимось чином. Так, звичайно, впливає, але вакцина позитивно впливає на імунітет. І якщо, наприклад, ми маємо той факт, що новонародженій дитинці, якщо би ввели вакцину, яка містить 10 компонентів, тобто проти 10 захворювань вакцинуємо, то задіється тільки 0,1% імунітету, навіть не 1% імунітету. То для дорослої жінки, в якої тим більше знижений цей імунітет, ми простимулюємо, тобто ми проводимо якби профілактику якогось захворювання. І те, що існує профілактика харчуватися повноцінно, це добре. Але те, що вагітним рекомендують дуже часто препарати, які не мають доведеної ефективності, то вибачте, для чого витрачати гроші, коли можна провакцинуватися. Вакцина, вона є рекомендована міжнародними рекомендаціями, тобто вона вже давно впроваджена до застосування від того ж грипу. Вона використовується у світі вже десятки років. Тому для чого видумувати ще щось? Як це вже давно випробуване, використовується, ефективно використовується, тобто воно має якусь доказову базу під собою. Тому... Тим паче, у одній з попередніх програм ми також говорили для наших глядачів, що пацієнт має право побачити термін цієї вакцини, де вона зберігається. Це не так, що десь там з кишені хтось прийшов, щось витягнув і вколов. Пацієнт, якщо хоче реально знати, він може побачити, чи все дотримано згідно всіх правил. Тим більше зараз в час карантину ми бачимо, наскільки була би нам потрібною вакцина від коронавірусу. Надзвичайно актуально. Я тому кажу, що питання навіть так не стоїть, чи вакцинуватися, було б чим вакцинуватися. Ну і, звичайно, питання, чи дозволено при вагітності. Якщо ми вже так плавно підійшли до такого питання, то, звичайно, що треба сказати про те, що при вагітності не всі вакцини дозволені, не всім дозволено вакцинуватися, але вакцинуватися треба. Використовувати можна вакцини неживі, тобто інактивовані. Ні в якому випадку живою вакциною користуватися не можна. До живих вакцин належить, наприклад, кір, краснуха, паротит. Актуально, звичайно, що краснуха, тому що ми знаємо, жінка, яка перехворіла краснухою при вагітності, є високий відсоток ризику ВАТ розвитку плода. Тому, якщо жінка перехворіла краснухою на ранніх термінах до 20 тижнів, може навіть стояти питання про переривання цієї вагітності. Однозначно, що таку вакцину ми жінці вводити не будемо, тому що теоретично існує ризик, що вона може захворіти. Ну, хай в легкій формі, але все одно це є ризик. Тому з тих вакцин, які рекомендовані, це є інактивовані, я вже повторююся. У першу чергу, звичайно, це вакцина від грипу. Тобто та вакцина, яка потрібна, не можна... В будь-який період так. часу, наприклад, літо, осінь, зима, чи тут немає значення? Епідсезон, так. Тобто, коли ми маємо оці епідемії грипу, передбачувано це з листопада по травень, можна використовувати вакцину, можна і треба вакцинуватися. Причому, вакциною можна вакцинуватися незалежно від терміну вагітності, тобто немає протипоказань, немає конкретного періоду, в який можна вакцинувати, в який не можна. Немає такого поняття, як от листопад місяць, там, допустимо, жінки ще термін вагітності 12, а ще зачекаємо, хай буде більший термін вагітності. Тут значення немає. Тобто основна наша мета – профілактика. Профілактика, можливо, жінка захворіє, але вона перехворіє в легкій формі. І найбільше, чого ми боїмося, ускладнень. Я завжди кажу, що чому лікарі менше бояться вакцин? Ті лікарі, які бачили ускладнення від захворювань, вакцин не бояться. Ну, ми мали 2009 рік, напевно, і ви пам'ятаєте. Коли якраз тоді приїхала Франківськ жити, от. І оця епідемія, була. Так, це була паніка, була епідемія тоді цього грипу H1N1. Люди... Однозначно, що мала кількість, низький відсоток вакцинованих, люди менш обізнані були. Мені так здається, що після того якраз почали вже люди отримувати інформацію якусь, цікавитися, чи можна чимось себе захистити. Ну, у нас тоді вагітні помирали від вірусних пневмоній. Тому єдине доведене лікування також – це є препарат Озальтамівір, який, скажімо так, він інфективний стосовно віруса грипу, але він не є також вітаміни. Тому краще
краще профілактувати, вакцинуватися і бути собі трошечки спокійнішим. І тут, мабуть, варто наголосити, що все ж таки робити це все під контролем лікаря, бо самолікування, це коли читала статистику, не знаю, наскільки вона на сьогодні достовірна, це було кілька років тому, що по причинам смертності, там на першому місці серцево-судинні, онкологія, діабет, і десь 7-8 сходинку посідає самолікування. Через те, що люди десь собі не те, не туди самі собі приписують. Так, визначають. З вакцинами такого бути не може, так? Вакцини тільки по рекомендації. Не може. Це, звичайно, напевно, ніхто з вагітних жінок і не біжить це робити. Вони, якщо вони собі мають інформацію, то от вони приходять, радяться. От якраз зараз стосовно другої вакцини я приклад наведу. Друга вакцина, яку можна застосовувати і треба використовувати, це є вакцина, яка є профілактикою в комплексі. Це дифтерія, правець і кашлюковий компонент. Нам важливо саме кашлюк. Чому важливо? Для дорослих людей кашлюк не є небезпечним захворюванням. Він є небезпечним для немовляток, для діток, які народжуються, ще не мають імунітету від кашлюка. Ну, і є навіть летальні випадки. Я пригадую, у 2013 році був випадок у Львівській області. Там захворіла 3-тижнева дитинка, в 5-тижневому віці вона померла. Неприємно, звичайно, але ми про це говоримо і мусимо говорити, тому що на основі цього ми можемо жінці донести інформацію, що воно дійсно небезпечне, а вакцинація потрібна. Тому у другому, третьому триместрі ми рекомендуємо жінкам вакцинацію з таким компонентом. Вакцина, яка є зареєстрована, яка використовується, це вакцина Boostrix. В доступі її, на жаль, в державних закладах немає, але її можна собі забезпечити цю вакцинацію десь в приватному кабінеті, приватних клініках. Вагітні вакцинуються, яким чином вона спрацьовує. Вагітна вакцинується, в неї починає вироблятися імунітет, тобто в неї до кашлюка виробляються антитіла. І коли вони передаються через плаценту, і коли дитинка народжується, вона вже має той пасивний імунітет. Хай трошечки, але вона має ті антитіла, що її організм вже готовий до зустрічі із кашлюком, до зустрічі із збудником. Тобто вона вже має якийсь мінімальний імунітет. А потім вже обов'язково, що треба робити, про що ми також мусимо говорити, з вагітними ще жінками, треба вже діток вакцинувати. Тобто треба їх імунізувати і треба допомагати їхньому імунітету. Так, як нам колись допомагали батьки, бо колись не було дуже вибору «буду, не буду, хочу, не хочу». Колись було поняття, що приходили «треба», ми це робимо, і, напевно, батьки менше читали, а ті, які лікарі розуміли, що воно дуже потрібне, і все, і ми мали такий ефект. Тобто ми вакциновані, імунізовані, захищені. Стосовно, вертаємося ще до цієї вакцинації, про яку ми говоримо. Вона важлива у світі, вона не є рекомендована, вона є, наприклад, в США, вона обов'язкова. Тобто немає такого про хочу, не хочу також. Тобто вона є обов'язкова до введення. Стосовно цієї вакцини ще слід сказати про те, що жінку вагітну повинні підтримувати в цьому питанні і родичі, вся сім'я. У світі використовується давно стратегія кокона. В чому вона полягає? Ну, таке поняття, можливо, для когось нове. Це для того, щоб створити ніби оболонку чи кокон для дитинки, яка народиться, щоб не тільки жінка передала імунітет, якийсь там, ці антитіла, якими вона вакцинувалася, які в відповідь в неї виробилися, а і родичі, які мають близький контакт. Так, близький контакт з новонародженою дитинкою. Це, наприклад, дітки інші в сім'ї. Ну, щастя, якщо вони вакциновані по календарю, вони захищені. Але і дорослі, доросле населення, тобто чоловік, жінки, якщо є батьки, які проживають разом, чи дуже часто контактують, наприклад, будуть допомагати у догляді за новонародженою дитинкою жінці, вони також мали би бути вакциновані. Тому таким чином створюється ніби оболонка навколо новонародженої дитини. Називається ефект кокона. Ну, таке дійсно воно дієве і потрібне. Ви сказали за календар щеплень. Хто за ним має слідкувати? Власне, жінка чи все ж таки це сімейний лікар і повинен нагадувати, прийшов термін,
такий-то день, чекаю вас у кабінеті. Я думаю, що разом. Якщо разом, це дуже добре. У лікаря ще є помічниця, медсестричка, які зазвичай це і роблять, воно ніби входить в їхні функціональні обов'язки. Вони це роблять, вони дзвонять, нагадують. Проте стосовно діток трошки простіше, тому що вже і більше обізнане населення наше, вже жінки самі, які народжують діток, вони вже пильнують за тим, щоб дітки були вакциновані. Ну, скажімо так, вакцинація починає ставати таким трендом. Тобто, якщо дитинка вакцинована, це модно. Якби мода на здоров'я, можливо, у нас так і буде з часом, але для цього, напевно, треба достатньо достовірної інформації. Власне, про вагітних повертаючись. Тобто є дві оці основні вакцини, які ви сказали, проти грипу і проти цих трьох? Дві основні, які рекомендовані. Проте є інші вакцини. Наприклад, жінкам з групи ризику, якщо жінка не вакцинована вакциною від гепатиту Б, вона також є дозволена при вагітності. Звертатися до сімейного лікаря, він надасть інформацію, він проінформує, є в наявності вакцина, провакцинує і так далі. Вона не є протипоказана, тому що вона також є неактивована. Це для того, щоб не було, от я пам'ятаю з дитинства, коли діти в селі сусіди народжували, то найбільше боялися, щоб не було жовтяниці. От казали, що дитина не була жовтенька. Це, власне, гепатит, так? Це гепатит, але гепатит як прояв. Жовтяниця у новонароджених діток, то є трошки інше поняття, бо, наприклад, жовтяниця може бути фізіологічною, вона є при несумісності груп крові, наприклад, у батька і в матері новонародженої дитинки, вона не є гепатит, тобто вона не є проявом вірусного гепатиту Б. Ще слід сказати, напевно, про те, що вже зараз це є обов'язково, це є в календарі щеплень, бо ще нам не щепили, тобто в нас не було, коли нас вакцинували, не було ще обов'язкової вакцинації від гепатиту Б. Зараз воно є обов'язкове. Дуже часто жінки відмовляються, чогось там бояться і так далі. Не варто відмовлятися. От якраз вони також десь це підґрунтям є те, що от в дитинки буде жовтяниця. Не викликає вакцинація від гепатиту Б жовтяницю новонародженої дитинки. Тобто, десь. Але ця інформація є в достатній кількості. Її надають і лікар-акушер-гінеколог, який працює в післяпологовому відділенні. І неонатолог – це лікар, який приходить до дитинки щодня на обхід. Тому про це слід питати, якщо у вас є сумніви, розпитатися, якісь там аргументи навести. Свої, що ви, наприклад, маєте. Знаєте, просто люди завжди сприймають негатив набагато сильніше, ніж позитив. Там народилось мільйон дітей, прощепили, усіх все добре, в одної дитинки, не дай Боже, щось там сталося, і вона в лікарні чи помирає. Все, це відщеплення, ми ніхто не щепимось. І нічого ж там, 999 тисяч, все добре. Зрештою, навіть якщо потім з часом доводять фактами і так далі, що немає причинно-наслідкового зв'язку. Далеко не вакцина є причиною, не вакцинація є причиною, то все одно, напевно, настільки не поширюється. Цієї інформації немає в достатній кількості, настільки, як щось негативне, таке, яке прогриміло, і все. І це жах, і це страх там для когось. Все-таки я теж мушу визнати, що є, на жаль, і журналісти, які гоняться за переглядами, за якимось таким хайпом і так далі, і теж десь готові викидати в інформаційний простір те, що приверне велику увагу, перш ніж подумати, які воно буде мати наслідки, більш стратегічно і прагматично. На жаль, це ми теж маємо, тому маємо сьогодні 40 хвилин на те, щоб донести позитив до наших глядачів. До речі, нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, це означає, що можна до нас телефонувати та ставити свої запитання, які стосуються вакцинації та здоров'я вагітних. Стосовно вакцин, ми можемо переходити далі, чи є ще щось важливе актуальне? Ні, є ще вакцини, що є надзвичайно актуально. Тут, напевно, також питання не стоїть, вакцинуватися чи ні, але є вакцини, які ми використовуємо по життєвих показаннях. Є вакцини з метою екстреної профілактики. Це, наприклад, стосовно вакцинації від правця після укусу собаки,
після травми, після укусу собаки ще й вакцинація від сказу, тому що ми знаємо, що летальність від сказу 100%, тому ризикувати, напевно, що не буде жодна вагітна жінка. Від правця також екстрена профілактика, після того, як жінка звертається. Травма, наприклад, у мене був випадок, наступила жінка на ржавий цвях. Однозначно, що треба, воно потрібне, воно теж потягне за собою наслідки. Зараз огородів, це можуть бути так. Травми там від якихось колючок, від кущів. Так, попадання землі, з якою працюють люди, якраз сезон. Якраз сезон, коли воно потрібно. Ну і звичайно, що жінка, яка довіряє, вона дзвонить, вона консультується, чи приходить на прийом до лікаря, акушера-гінеколога. І знову ж таки, грамотно, однозначно, що так, скеровувати, тому що тут ще має значення про травми, коли ми говоримо опіки, також тут є вакцинація. Воно потрібно. Ще є вакцина Cervarix, вакцина, яка є профілактикою папіломавірусної інфекції. На сьогоднішній день надзвичайно актуальна, тому що ми знаємо, що етіологічним чинником раку шийки матки є папіломавірус. Тобто це вже також в світі досліджено, доведено. Вакцина ефективна, але немає достатньо досліджень. Досліджень на вагітних не проводилися, тому про її безпечність, ну, напевно, варто утриматися. А є достатньо часу, щоб провакцинуватися до вагітності, після вагітності. Вагітність – це є нетривалий період часу, тому те, від чого можна утриматися, утримуємося. Те, чого треба нам для профілактики, однозначно, що профілактуємо. Багато хто мені говорить за власне цю вакцину від папіломовірусу, що він небезпечний, якщо хтось із партнерів веде недобросовісний, скажімо так, спосіб життя і десь може принести цей вірус. А якщо обоє в подружжі такі чемні, чесні, негулящі, то можна і не вакцинуватись. Тут питання довіри партнеру, чи все ж таки на всякий випадок краще не ризикувати, провакцинуватись і бути спокійним? Ваша думка? Моя думка? Ну, не тільки моя думка. Однозначно, що вакцинуватися. Тому що, якщо є ще й довіра довірчі такі стосунки з партнером, і ви довіряєте одне одному, однозначно, що так, це тільки підвищить відсоток ефективності вакцинації. Тому однозначно, що вакцинуватися. Не стикалися з такими міфами, що жінка йде вакцинуватися, чоловік каже, ага, а чого ти пішла вакцинуватися? Мені не довіряєш, чи за собою маєш якийсь там грішок? Ну, зазвичай, якщо жінка, якщо мова йде про жінку, то ми вже повинні грамотно донести інформацію для того, щоб переконати жінку в потребі вакцинації. А потреба в вакцинації зазвичай виникає, коли жінка вже має патологію шийки. Ми пролікували і якраз за міжнародними рекомендаціями рекомендуємо жінці провакцинуватися від папіломовірусу, щоб уникати на майбутні рецидивів патології, ну і однозначно, щоб профілактувати рак шийки матки. Ну, але мови навіть немає, що ця вакцина педіатрична, тобто вона має вчасно вводитися. Тобто це є дівчатка-підлітки, які ще не живуть статевим життям, тобто за певними схемами конкретними, які є до 15 років, після 15 років, провакцинуватися, і тоді питання не стоїть. Зрештою, в нас дівчатка-підлітки за кордоном вже є чіткі рекомендації, що є потреба вакцинувати і хлопчиків. Тобто, що воно також має... Правильно, що це жінок-жінок вакцинують, а чоловіки десь там прогулюють цей календар щеплення. По щепленнях, які ще важливі нюанси нам потрібно знати? Нюансів є дуже багато, але просто пам'ятати про те, що є інформації багато, міфів є багато, але є те, що потрібне, тобто є та інформація, яка викликає в нас якісь негативні емоції.
все одно потрібно перечитати, передивитися, проконсультуватися ще з кимось. Ще є проблема в тому, що, наприклад, не всі медики також за вакцинацію при вагітності. Іноді було таке, що, наприклад, ми рекомендуємо, сімейний лікар не хоче, переживає, боїться. Тобто він якби має інформацію, що можна, але це відповідальність. Він каже, що це дійсно каже, що це відповідальність. З другої сторони, є жінки серед жінок, які залежно з яким питанням вони приходять. Чи вони, якщо вони приходять чітко налаштовані, що ви мене вакцинуєте, бо я цього хочу, то так. А іноді жінки приходять ще зі своїми запитаннями. Наприклад, серед міфів ми вже говорили про те, що може зашкодити дитині. На певному терміні, то ми маємо інформацію, що ні, що воно використовується роками. Наприклад, жінки бояться, бо я боюся алергії, яка виникне у відповідь на введення вакцини. А ще при вагітності, тим більше, то ми також розказуємо про те, що ніде не прописано, що не може бути всюди, але воно прописано на всіх ліках, напевно, навіть на вітамінах. Протипоказ – це є індивідуальна чутливість, індивідуальна непереносимість компонентів. До прикладу, завжди привожу, мені головний біль знімає спазмалгон. У мене є знайомий, в якого цей же лік викликає алергічну реакцію негайного типу. Тобто в нього виникає набряк квінки, він задихається. Так не можна сказати, але там чітко прописано в інструкції, що не виключено будь-який препарат. Тому не можна казати, що вакцини треба боятися, бо вона може викликати алергію. Треба готуватись до вагітності і пройти якісь проби, тестування на що є алергії? Ні, не доцільно проходити, а для чого шукати? Тобто жінка, яка є алергіком, вона знає, вони чітко при тому, коли вони приходять, звертаються, вони чітко розказують, що в мене алергія на таке-то. Якщо щось виникає, наприклад, при вагітності вже виникає, так, звичайно, ми повинні обстежувати жінку і не треба шукати. Не треба, бо будемо шукати, будемо знаходити і будемо тільки лякати людей. Цього не потрібно робити. Також є питання вакцинації при вагітності. Але я ще хочу сказати про те, що дуже багато зараз жінок готуються до вагітності. І також, коли вони звертаються, то ми їм рекомендуємо. Вакцинація є не тільки при вагітності, бо вона є профілактикою і так далі. Вакцинуватися треба до вагітності. Наприклад, тим, чим не можна під час вагітності провакцинуватися, наприклад, живою вакциною, будь ласка, провакцинуйтеся. Ми рекомендуємо жінці вакцину КПК, кір, краснуха, паротит, тому що нам важливо що? Саме важливо краснуха. Ми вже говорили, згадували її, тому що вона небезпечна, як захворювання при вагітності. Треба профілактувати. Якщо жінка перехворіла в дитинстві, ще раніше це... Перехворіла – добре. Добре би було знати імунний статус, тобто визначити антитіла. Є антитіла до краснухи, чітко. Хоча лишня ця вакцинація не буде, тому що жінка провакцинувалася, і вона собі впевнена. Зрештою, є ще інші компоненти. Кір, він також не є такий аж дуже добрий, коли ним жінка захворіє вагітною. Він також тягне за собою якісь там ці. Також вітряна віспа, це є окрема вакцина. Вона не є в обов'язковому календарі щеплень, але вона є жива. Її не можна при вагітності використовувати. Її можна використати до вагітності. Єдине, що слід пам'ятати про те, що раніше показано було, рекомендовано 3 місяці утриматися від вагітності, тобто не вагітніти. Зараз місяць. Місяць часу, якщо вакцинована жінка живою вакциною, утримується від вагітності. Проте слід сказати таке, що і важливо, напевно, для жінки, якщо випадково, жінка не знала, що вагітна, тут затримка менструації, і вона згадує, що вона ще місяця не має, вона зробила вакцинацію живою вакциною. Це не є показ для переривання вагітності. Тобто, теоретично, можливо, якісь ризики існують, але випадків таких, щоб дійсно там були ці, немає. Тому це не є показом для переривання вагітності, якщо навіть випадково введена жива вакцина при вагітності. І, звичайно, що в залежності від того, коли жінка планує вагітність. Наприклад, якщо жінка планує цю вагітність, готується до вагітності восени, то вона вже собі може до вагітності, наприклад, той же грип ввести. І тоді не переживати і не вводити вже конкретно, коли розпал сезону грипу,
тоді вводити вакцину. Але є ж така річ, що жінка то планує, а воно там може відбутися, воно планує осінню, а завагітніє аж весною. Ні, так то не ця вакцинація від грипу, вона рекомендована взагалі всім. Ну, звичайно, є групи ризику, яким в першу чергу рекомендовано, але воно не буде лишнє, абсолютно. Наприклад, наша сім'я, ми вакцинуємося щороку від грипу, тому воно абсолютно потрібне і воно має свою ефективність. Маємо ще приблизно 15 хвилин нашого ефіру. Я би хотіла, щоб крім вакцини, ми наголосили, що ще зараз, особливо от в цей період весна, брак сонечка, вітамінів, карантин закрив нас усіх вдома. Що потрібно для здоров'я вагітної жінки? На що звернути увагу? Не знаю, там, фізичні вправи, харчування, водний режим, сну. От які є важливі речі? Ой, надзвичайно важливо. Важко це питання обговорювати зараз в умовах карантину. Проте я признаюся чесно, я своїх вагітних не закриваю. Я їм навпаки довожу те, що вони повинні гуляти на свіжому повітрі. Без свіжого повітря ми будемо мати дуже великий відсоток різних захворювань, бо нас оточує багато вірусів, не тільки коронавірус. Будь-чим із простудних захворювань може захворіти хтось із вдома проживаючих і принести щось цій вагітній жінці, а імунітет низенький за рахунок того, що вона от не має доступу до свіжого повітря, ну навіть якщо провітрювання, вона не дає достатньо цього всього. Немає сонечка. Тому вагітним я рекомендую обов'язково. Але попри то, я їм завжди кажу, коли вони виходять з квартири, допустимо, з під'їзду, вони повинні вдягати маски обов'язково, рукавички, хай, тому що вони контактують із кнопками ліфту, будь-що, двері відкрити банально, і все одно їм треба до чогось доторкнутися і не ризикувати собою. Виходити обов'язково на свіже повітря, гуляти не навколо будинку, там, де є ще скупчення людей, а виходити собі кудись, де є можливість парки, сквери, особливо ці зелені насадження, подихати цим свіжим повітрям. Є сонечко, воно корисне, проте завжди також треба наголошувати на тому, що воно є корисно в певних дозах. Тобто не багато, не сонячне проміння, чуть не цілодобово. Дуже, звичайно, корисно, якщо є власний будинок, власне подвір'я, бо тоді є менші ризики контакту з людьми, які можуть бути джерелом інфекції. Прогулочним кроком, полегенько, нікуди не спішити, повільно, обов'язково, не виключено, що ще хтось буде інший гуляти, дотримувати дистанції, обов'язково, це однозначно має значення. Сонечко нам потрібне, ви знаєте, ще й для того, щоб в шкірі утворювався вітамін D, який також є важливим елементом, і його користь також доведена і діткам, і при вагітності також жінкам. Тим більше він потрібен нам для засвоєння кальцію, а кальцій вагітним надзвичайно потрібен. Дитинка це все забирає. Так, надзвичайно потрібний. Стосовно фізичних навантажень, ну, взагалі, в залежності від терміну вагітності, але фізичні навантаження повинні бути знижені. Ну, прес качати не варто. Однозначно, що ні. Важкі, от такі фізичні навантаження. Тому я кажу, прогулок буде достатньо. І для того, щоб подихати свіжим повітрям, отримати достатньо кисню з повітря, для того, щоб отримати певну дозу сонечка, тобто ультрафіолету, і для того, щоб мати якесь фізичне навантаження. Ну, тому що переходження з дивану за стіл на кухні, на інший диван чи на ліжко, це також не зовсім фізичне навантаження, те, яке би мало бути. Ну і стосовно харчування, надзвичайно важливо харчуватися повноцінно. Весняний період, це ми кажемо, що завжди дефіцит вітамінів. Не можу сказати, єдина проблема є те, що більше є, напевно, зараз цих привізних фруктів, екзотичних якихось фруктів. Ну, я завжди кажу, що вагітним можна, бо як хочеться, то можна. І значить, треба, організм потребує. Тому багато однозначно овочів, фруктів,
Обов'язково в харчовому раціоні має бути м'ясо, риба. Часто вагітні запитують, в якому вигляді. Ну, я не рекомендую ковбаси, хоча якщо хочеться на бутерброд, так, але це не може бути основа харчування. М'ясо має бути в якому вам подобається вигляді. Приготовлене на пару, запечене. Ну, є вагітні, які конче відмовляються від нього, але десь там потім захотілося стейка, то дозволяємо і стейк, можна. Тільки щоб вживати обов'язково м'ясо. Так само стосовно риби, також, звичайно, що не забувати про круп'яні каші на гарнір, вони також корисні по-своєму, та ж гречка, вона багата залізом. Надзвичайно важливо повноцінне, щоб було повноцінне і збалансоване харчування от таким чином. Чи були у вас випадки, коли пацієнти сиділи на дієті, бо боялись дуже набрати зайвої ваги і от заради фігури десь там себе в чомусь обмежували, сідали там, ну, грубо кажучи, на якусь там гречку з кефіром або щось таке, і чи це правильно, чи неправильно? На щастя, не було, але завжди своїми пацієнтами я стараюся проговорити ці моменти ще на початках, коли вони вперше звертаються, от я тоді стараюся обговорити, розпитати, що любите, що їсте, що любите, як харчуєтеся. Тоді, коли от десь виявляю, що щось не так, то рекомендую від себе ще щось. Ну, але, звичайно, у кожного є своє уподобання. Якщо в мене є більше жінок, які є частина, не люблю м'ясо, не буду м'ясом, ну і частина, які там риби, отаких морепродуктів, тобто десь їм воно не йде. Ну, якщо воно їм не йде, їх не заставиш це їсти, щоб цілеспрямовано на дієті, ну, не пригадую таких пацієнтів. Воно однозначно, що не корисно для організму, тому що організм повинен отримувати з продуктами харчування всі поживні речовини, достатньо енергії, тому що в ньому будується новий організм, закладається, будується, і це надзвичайно важливо. Стосовно сну і відпочинку, чи існують тут якісь рекомендації? І якщо є збій сну, там не можуть довго заснути, крутяться, в день хочеться спати. Ну, зараз я розумію, що це легше під час карантину, а взагалі? Немає чітких рекомендацій. Є, наприклад, є пацієнти, які розказують, що хочеться денного сну. Ну, хочеться, значить, треба. Організм потребує, значить, якщо є така можливість, звичайно, бо якщо працююча жінка, звичайно, що вона не має такої можливості. Немає чітких рекомендацій. Єдине, що для засинання можна порекомендувати якраз прогулки вечірні, перед вечірні прогулки. Ну, на ніч, можливо, душ прийняти, переїдань уникати. Тобто, якщо харчування потрібне, вечеря обов'язкова для вагітної жінки, але все залежить від того, чим вона харчується. Ну, напевно, щось важке, таке, яке важко засвоюється, буде важко і заснути, і спати взагалі вночі. Якась легка вечеря, тобто щось легеньке, якийсь салатик, овочевий, фруктовий, творог, взагалі, ну, це, каже жінка, не буду там, наприклад, бутерброди, але хочу сир чи ще можна, будь ласка, тобто все, що вам хочеться, але щось легке, щось легких продуктів. Добре, наша програма підходить до завершення, тому я би хотіла підбити підсумок від вас, якесь побажання чи меседж до наших глядачів у контексті нашої з вами розмови. В першу чергу щиро хочу подякувати за запрошення, за надану можливість висловитися. Звичайно, що хочу також і побажати нашим жінкам не хворіти, в першу чергу будь-яким жінкам вагітним однозначно не хворіти, здоров'я вам, повноцінно харчуйтеся, звертайтеся за допомогою при потребі, вакцинуйтеся, вакцинуйтеся самі, вакцинуйте своїх рідних, майбутніх діток, і все у вас буде добре. Дякую вам, що прийшли до нас в гості. Бажаю вам тільки таких позитивних пацієнтів, які будуть телефонувати і тішитись своїми досягненнями. А вам дякую, що були з нами. Це був телепроект «Школа здоров'я» за підтримки Управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Побачимось з вами вже у наступних випусках. Бережіть себе!